Безпечний рух, бюджетні питання та екологія. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми наші журналісти розкажуть про те, про що говорили на Закарпатті у перші після святкові дні. Тож далі дивіться про таке. Жертви доріг, державна безпека, озеленення тротуарів, ефективний ремонт, продовження історії, різні доводи шкільного життя. Оздоровлення дітей, незабаром канікули, день добросусідства, українсько-румунська дружба, екологія та збереження довкілля, день землі. Про це, а також про те, як і куди використовують кошти, про що говорили депутати на засіданнях, а також що приваблює на Закарпаття туристів, дивіться далі. Українці бояться доріг. Серед країн Європи Україна має один з найнижчих рейтингів безпеки дорожнього руху. Цей рівень вимірюється масштабами наслідків, в першу чергу кількістю втрачених життів. Про це йдеться у звіті щодо безпеки дорожнього руху в Україні, опублікованому Європейським інформаційно-дослідним центром. Середнім показником серед 27 країн ЄС станом на 2015 рік був показник 62 смерті на 1 мільйон населення, а країни-лідери мають показник менше 30. Якщо подивитись на цей показник, в Україні він складає понад 6 сотень. В той час, як у наших безпосередніх сусідів на Заході – 200-250, а в країн-чемпіонів Євросоюзу – 66. Різниця з Україною в 10 разів – одна з причин – недотримання правил руху та водіння в нетверезому стані, відсутність контролю за швидкістю та стан доріг. Лічені секунди і зіткнення, автівки знищені. А якби в цих машинах сиділи люди? Страшно і уявити, якими були б наслідки. Та що там, це ж тільки іграшкові машинки. Мультик, одним словом, скажете ви. Однак скільки таких ситуацій трапляється у реальному житті? «37837 – це кількість ДТП, яка трапилась в Україні протягом першого кварталу поточного року. Під час аварії загинуло більше 700 осіб. 657 ДТП вже трапилось у Закарпатті. З них 158 із постраждалими, 33 особи загинуло. І причини цих пригод різні. Більшість дорожньо-транспортних пригод трапляється через те, що водії не дотримуються правил дорожнього руху, ігнорують пристібання паска безпеки, ігнорують вмикання-вимикання показчиків повороту при зміні смуг або напрямків руху. Звичайно, це все у комплексі призводить до такої статистики. Окреме питання безпеки руху на дорогах. Учасники, які дозволяють собі сісти за кермо на підпитку. Відмовляюся від підпису. 63-я. Ну, теж по-вашому, по поліції. Загалом, з початку 2017 року на території обслуговування патрульної поліції Ужгорода та Мукачева трапилося випадки виявлення нетверезих водіїв 307. Переважна частина – це за частиною першої статті 130, це керування транспортним засобом у стані алкогольного або іншого сп'яніння. Але це лише відносні цифри, тільки ті, хто потрапили у поле зору поліції. Незважаючи на величезні штрафи, чи не щотижня виявляють такі випадки. Нерідко зважуються на порушення закону і ті, хто мав би пильнувати за його дотриманням. Прокурори, судді, працівники СБУ. Ось один із випадків минулого року. Це працівник ДАІ, який, будучи у стані оп'яніння, в'їхав у подвір'я дитячого садочку. Так, я випив. До речі, ти п'яту гамбургський, поняв? Покажи по всім каналам, що прийшов мене займати. Поліцейські затримують таких дебоширів, ведуть у наркодиспансер, де проводять обстеження. У районах додаткові аналізи по встановленню ступеня оп'яніння проводять на базі ЦРЛ. Біля 300 осіб, це було і в минулому році біля 300 осіб, і в позаминулому році близько 300 осіб. І в цьому році на сьогоднішній день вже 120 осіб є, яких поліція направляла на поглиблений огляд. Переважна більшість випадків сп'яніння в учасників дорожнього руху, яких привозить поліція у наркодиспансер, у зв'язку із небажанням пройти тест на дорозі, підтверджується. Журналісти телеканалу «М-студіо» вирішили перевірити на собі, як, власне, відбувається огляд на стан сп'яніння. Тож, завітали в наркодиспансер, і зараз ми покажемо вам, як проходить ця процедура. Доброго дня!
Каже мій оператор, що я п'яна. Перевірте, бо не пускає за кермо. Ну, стан сп'яніння проводиться на основі акту медичного огляду. Прийшли добровільно, тож добровільно і обстежуємося. Нас чекали справжні випробування, сказав би п'яний. Це ходіння по лінії, пальцеві вправи, перевірка зрачків, права на час із таблицею, шульте, перевірка артикуляції. Просто очима на ручку, головою не махайте. Добре. Дути, ще, дути. Добре. От. Приклад нам рахує процентне співвідношення. Проведено медичного огляду за даними спеціалізованого приладу лабораторного драгер, ознак сп'яніння не виявлено. В даному випадку, якщо виникає сумнів, то лікар, який проводить медичний огляд на стан сп'яніння, застосовує лабораторну діагностику, тобто біосередовище, кров, сича. Коли людина у стані алкогольного чи нарконавіювання не контролює, що робить, а керування навіть у тверезому вигляді – справа, що потребує максимальної обачності, уважності та зосередженості. Випив чарку – припаркуй машину, адже ти можеш стати вбивцею або померти. Пані Христина каже, таких людей, що сідають за кермо п'яними, варто карати по всій суворості. Не в штрафі річ, а можливо забирати право водіння. Десь на 2 роки, десь так. Кожна людина має думати за себе, так. Все починається з себе. Якщо ми будемо, я сьогодні не сяду за кермо, так, не пущу свого друга, то я думаю, що це буде правильно. Але ж трапляються ДТП і через недотримання чи незнання правил дорожнього руху. Забув включити поворотник, пристебнути паски. Банальна розмова по телефону може стати фатальною. 23-літня дівчина вела онлайн-бесіду, не впоралась із керуванням, машину розвернуло і дівчини не стало. Самі ж водії бідкаються. Правила? Так, багато хто з молодих не знає, тож порушують. Але є ще одна і найбільш суттєва проблема, яка спричиняє ДТП – це дороги. Ну, насамперед ями. Ніхто зовсім не латає ями або зовсім капітальний ремонт не робить по європейським стандартам. Коли попадаю в Європу, проблема одна у мене, наприклад, я думаю, це у многих і практично у всіх наших водителів, що ми... Физиологически у нас стиль вождения направлен глаза в землю, а там должны глаза быть направлены на информационные знаки. Вот и потом получается проблема. Не туда заехал, не там припарковался, что-то нарушил. Після спілкування із поліцейськими стає зрозуміло, що визначити відповідального за ту чи іншу ділянку дороги не так легко. На з'ясування інколи йде по декілька діб, інколи навіть виклики копів посадовці воліють зігнорувати. Крім того, якщо у водія була можливість уникнути ДТП, то це також буде враховуватися. Складається схема дорожньо-транспортний привод, акт обстеження, і визначається, чи водій дійсно не мав можливості об'єктивно побачити ту чи іншу вибоїну. Якщо були дорожній знак про те, що повідомляється водій, що є вибоїна, то, звісно, буде нести відповідальність вам водій відповідно до пункту 12.3 правил дорожнього руху. Якщо ж це не зробили представники служби автомобільних доріг, не встановили дорожній знак, не повідомили водія, то за це буде нести певна посадова особа відповідно до пункту 1.5 правил дорожнього руху. Щодо можливості уникнення ДТП, то є ділянки у настільки критичному стані, що оминути пошкоджень там вдається виключно завдяки майстерності та навичкам водія. Цікаво, що ями подеколи діаметром у кілька метрів та глибиною більше 10 сантиметрів. І це не тільки на дорогах місцевого значення, а й державного. А найгірше те, що цю проблему ніхто не вирішує. Безпека на дорогах – це одне із головних завдань держави. Забирають дороги не лише пересічних громадян. Принцеса Діана, актор Пол Уокер, Віктор Цой, Скрябін – це тільки короткий список знаменитих людей, які загинули саме у результаті ДТП. Кожні 2 години із цього приводу ж гине один українець. І серед них діти. Смертність на дорозі у трійці причин смертності в Україні. Перш ніж сісти за кермо, обдумайте ці цифри. Вирішіть для себе, дотримуватися правил чи ні. Та чи вартують 100 грамів спиртного непоправного? Водитель! Не садись п'яним за руль, береги мою жизнь.
Шановний водій, не розмовляй за кермом по телефону. Це небезпечно. А шофір міндик відязу зутун. Держава не виконує зобов'язань стосовно безпечної інфраструктури на належному рівні. Стандарти та будівельні норми часто є застарілими, не відповідають сучасним практикам Європейського Союзу та не сприяють максимальному рівню безпеки. Проблемою є й те, що дороги будують або ремонтують за застарілими стандартами, або ж навіть без дотримання їх вимог. А проєктувальники ставлять у пріоритети швидкість руху автомобілів, а не безпеку користувачів. Крім того, на дорогах не облаштовуються інфраструктурні засоби безпеки, бар'єри між напрямками руху, шумові поздовжні смуги та інші потрібні речі. Зараз на екрані ви бачите протилежний приклад у країнах Європи. В Україні автодорога М-06, яку багато хто вважає чи не зразковою для нас, насправді є найгіршою з точки зору безпеки. Щороку на ній втрачають життя понад 200 осіб, в середньому одне життя на 4 кілометри дороги. Про вражаючу статистику далі Артур Іванчо. Траса М-06 Київ-Чоп є однією із трьох головних міжнародних доріг. За 5 років тут загинуло 1000 осіб, травмовано 3,5 тисячі. За шкалою смертності на 1 мільйон транспортних засобів в Європі, в Україні найвищий показник. Згідно із статистикою, яка в Україні, до речі, невтішна, практично всі водії роблять одні і ті ж помилки, тому і трапляється аварія або ДТП. Невиправдано ризикована поведінка і усвідомлене порушення правил дорожнього руху, мабуть, найпоширеніша причина ДТП. Не секрет, що Мукачево – це місто із високою інтенсивністю руху, особливо у час пік, так, ми все це бачимо, так. Тому учасникам дорожнього руху треба бути максимально уважними і обережними. Сюди можна віднести ігнорування дорожніх знаків і сигналів світлофора, зміну смуги руху без ввімкнених показчиків повороту, підрізання і тому подібне. І інколи це закінчується летальними наслідками. Водій прекрасно знає суть знака або розмітки, так, але він спішить, не має часу чи ще по якимось причинам допускає порушення, а одне навіть мілке порушення може призвести до аварійних ситуацій на проїзних частинах. Так? Особливо при такому русі, як ми маємо в такому місті, як наше. Так? Та й всі міста України, центральна частина любого міста є загруженою, є небезпечною, але дуже часто водії нехтують такими питаннями. Декілька прикладів. Ввечері 16 січня на трасі Київ-Чоп у Воловецькому районі зіткнулися легковик «Шкода» сірого кольору і каміон «ДАВ» білого кольору. Водій «Шкоди» не впорався з керуванням і виїхав на зустрічну смугу, де і сталося зіткнення із вантажним автомобілем. Внаслідок цієї ДТП загинуло троє людей. А ось інша ситуація. Смертельна аварія на Свалявщині. Водій БМВ перескочив кювет і влетів в огорожу. 13 липня 2016 року загинув пасажир 1963 року народження, житель села Дусино. Рятувальники повідомили, що водій не впорався з керуванням, і це і стало причиною автопригоди. Наступна смертельна аварія в Карпатах, в якій постраждали закарпатські туристи, що поспішали на літак до Туреччини. Це була масштабна і кривава дорожня транспортна пригода на межі Закарпаття та Львівщини. Неподалік села Нагірне зіткнулися туристичний автобус та БМВ. Два пасажири БМВ загинули. Жертв туристичного автобусу не було, хоча погляньте на фото. До речі, приблизно у той же час неподалік сталося ще одна смертельна аварія за участі Mercedes Sprinter із Закарпаття та ще двох мікроавтобусів. На жаль, водій та пасажир з переднього сидіння загинули. Цю аварію зафіксували камери відеоспостереження одного із закладів поруч з місцем ДТП. Виявляється, 4-річний хлопчик і його 30-річний рятівник обійшлися лише шоком, ні переломів, ні інших травм. Відео моментально розлетілося у мережі. Згодом журналісти знайшли чоловіка, але героєм він себе не вважає. Таких ситуацій купа, але давайте подивимось, з чого все починається. Закон про дорожній рух каже, що водій завжди має бути готовий до того, щоб вжити заходи безпеки. Це означає знизити швидкість вплоть до повної зупинки транспортного засобу. Тобто водій має пам'ятати, що пішохід може з'явитися на проїзній частині не тільки на пішохідному переході, а й у самому невизначеному місці, там, де його водій не чекає. Так? Правило каже, що на пішохідному переході пішохід завжди правий. Регульований пішохід, нерегульований пішохідний перехід, пішохода завжди треба пропускати. За межами пішохідних переходів пішохід сам мав би забезпечити свою безпеку і переходити проїзну частину тільки тоді, коли нема поруч транспортних засобів.
ви вирішили стати водієм. Для цього потрібно закінчити курси в автошколі, де викладачі разом із інструкторами розкажуть теоретично, а потім покажуть на практиці, як ці знання застосувати на практиці. Допомоги просимо у однієї із автошкіл Мукачева. І ось перші зауваження. Зараз люди переходили біля Зеленого базару, ось такі машини їхали. На вашу думку, чи може не такі водії зі стажем або без стажу, які тільки дуже важко школу? Це дуже важко, дуже так? Дуже важко, чому? Вони важко реагують на такі ситуації. А як потрібно правильно реагувати? Ну, це ж, можна сказати, практика повинна бути. А хто починає ще водії, йому дуже важко. О, дивіться. Ну, от прокоментуйте це, що зараз відбулося. Просто хотів зупинитися. Неуважне водіння – це означає неуважне ставлення водіїв до інших учасників дорожнього руху, зокрема пішоходів, а також поверхневе спостереження за дорожньою ситуацією. Крім того, розмови по телефону, вживання їжі за кермом та й банальні розмови з пасажирами, особливо це стосується водіїв з невеликим стажем, теж можуть стати причиною ДТП, каже інструктор. Також потрібно звертати увагу на власників двоколісного транспорту. За моєю спиною ви бачите регульоване перехрестя. Тут треба пам'ятати водіям, що для руху прямо або праворуч треба займати крайню праву смугу. Для повороту ліворуч – відповідно ліву смугу. Часто водії порушують цю вимогу. Крім цього, водію, який рухається праворуч, треба пам'ятати, що при повороті праворуч треба пропускати попутних велосипедистів і пішоходів, якщо будуть на пішохідному переході. Часто водії теж ігнорують це правило, не звертають уваги на двоколісний транспорт, вважають себе головними на проїзній частині. Тобто ці помилки можуть привести до серйозних наслідків. Факторів, які б змогли спричинити ДТП, багато, і не завжди це погана дорога. На жаль, багато водіїв люблять поганяти, при цьому не беруть до уваги дорожню ситуацію. Обирати швидкість потрібно залежно від дорожніх умов, зокрема виду, стану і ухилу дороги, видимості і оглядовості, технічного стану авто і так далі. Правила вже перше записано. Водій повинен бути ввічливим, поважати всіх учасників дорожнього руху. Ну, звісно, спокійний. Спокійно триматися, сидіти за рулем, оцінювати ситуацію заздалегідь. Водій повинен бачити на дорозі все, що воно робить, як спереді, ззаді. Ще одна ДТП, яку жваво і довго обговорювали, сталася на трасі Київ-Чоп неподалік Кольчина, поряд з поворотом на комплекс «Мисливець». У ДТП зіткнулися лоб в лоб чорна «Лада Пріора» та джип «Хонда» стального кольору. Попередньо аварія сталася під час обгону. Удар був такої сили, що «Ладу» винесло на узбіччя над відбійником. Водій та пасажир загинули на місці. Двох осіб з «Хонди» госпіталізували у лікарню з численними травмами. Не треба думати, що він вже дуже хороший водій. Водій вчиться все життя. На дорозі нема ніколи одної ситуації. Є подібні, але однакові ніколи нема. І це треба все усвідомлювати і оцінювати. Втім, винуватцями ДТП стають не тільки водії. Недисциплінованість пішоходів – ще одна причина багатьох аварій. В Україні саме через безтурботність пішоходів відбувається кожна третя ДТП. Перехід дороги в недозволеному місці, несподіваний вихід на проїжджу частину і так далі. Навіть нові дороги в Україні є небезпечними. Наприклад, у містах та на автодорогах України є поширеним явище, коли на дорогах з двома або більше смугами облаштовуються нерегульовані переходи без острівців безпеки. Це є дуже поганим технічним рішенням з точки зору безпеки, яке призводить до значної аварійності і смертності. Наразі державна політика у сфері безпеки вимагає кардинальних змін. Реформування поліції, структур, які б наглядали за безпекою на дорогах, обмеження швидкості, контроль за дотриманням правил безпеки руху, водінням у нетверезому стані, реальна система покарань, врешті облаштування та приведення до європейських стандартів стану доріг, розмітки знаків. Тут питань набагато більше, аніж відповідей. Західні структури пропонують серйозно зайнятися питанням безпеки на наших дорогах. І ці питання в першу чергу у сфері відповідальності Кабміну, Нацполіції та місцевих органів самоврядування. Скажімо, Національна поліція або ж МВС можуть нарешті розробити і побудувати систему автоматичної фіксації порушень правил руху. Парламент може збільшити міру відповідальності за небезпечні порушення. Уряд може повернути проведення обов'язкового технічного контролю, осучаснити державні будівельні норми та стандарти навчання в водійських школах та правила прийняття водійських іспитів.
пацієнтів. Міністерство охорони здоров'я може покращити швидкість та надання невідкладної допомоги. Якщо окремі органи держави просто почнуть більш якісно виконувати свої зобов'язання, описані вище, то, ймовірно, рівень безпеки руху буде мати поступову тенденцію до покращення. Знову ж таки, про це йдеться у звіті Європейського дослідницького центру. Уже в наступних випусках ми розкажемо про те, чи справляються медичні структури з вимогами часу у сфері безпеки доріг та чи допомогло реформування ДАІ та міліції зменшити статистику втрат на дорогах. Про стан виконання органами місцевого самоврядування своїх бюджетів за перший квартал поточного року журналістам відзвітував директор департаменту фінансів Закарпатської облдержадміністрації Петро Лазар. Наголосив, вже третій рік, як місцеві бюджети виконуються в умовах бюджетної децентралізації. Порівняно до минулого року ми маємо кращу ситуацію. Краща ситуація саме в виконанні дохідної частини. Ми понад 44% зібрали більше коштів, як у минулому, до минулого року. Понад план цього року, який виконаний на 119%, ми зібрали більше 132 мільйони. З 345 місцевих бюджетів 311 мають право та можливість перерозподілу понад планової дохідної частини на видатки, сума якої за підсумками перших трьох місяців становить близько 130 мільйонів гривень. Позитивна тенденція спостерігається у виплаті заробітних плат освітянам та медпрацівникам у районах. До прикладу, якщо минулого року на Іршавський, Перечинський та Воловецький райони на ці потреби з обласного бюджету виділили додатково 7 мільйонів гривень, то цього року місцевим бюджетам вдається самостійно регулювати ці питання. На сьогодні вдалося врегулювати питання щодо забезпечення фондом оплати праці самим районам. І до 1 липня проблем особливих у нас з виплатою заробітної плати і інших захищених статей по районах не буде. Одним з головних наповнювачів місцевих бюджетів, який поступається тільки податку із доходів фізичних осіб, є акцизний збір. Доходи від нього за перший квартал були більше, ніж очікувалось, зазначає головний фінансист краю. При плані на січень-березень поточного року майже 92 мільйони, ми отримали 126 мільйонів 646 тисяч. До минулого року це відсотка складає 129,3, до плану цього року 137,8%. Не оминули на брифінгу і питання так званого митного експерименту, який цього року поширений на всі області України. Згідно з даними Департаменту фінансів, у минулому році область могла б отримати від нього близько 150 мільйонів гривень. Цього року за три місяці половина суми від перевиконання надходжень митних платежів становить понад 20 мільйонів гривень. Ці кошти очікувано будуть спрямовані на ремонт доріг. Розпочати ж роботи через певні бюрократичні перепони, як прогнозує очільник Департаменту фінансів, планують в кращому випадку аж у травні. 20 квітня на сесію зібрались депутати Мукачівської міської ради. Розпочали засідання з приємного. Лауреати міської премії імені Олександра Духновича отримали відзнаки та дипломи. Переможців визначала конкурсна комісія в номінаціях: художня література, педагогічна діяльність, літературознавство та публіцистика, громадська діяльність, музично-виконавське мистецтво, образотворче і декоративно-прикладне, а також театральне мистецтво. Лауреатами премії стали Мирослав Дочинець, Іван Бровді, Віктор Янцов, Вероніка Тащук, Ігор Білик та інші відомі мукачівці, що зробили внесок у розвиток культури міста. Далі перейшли до порядку денного. У бурхливу дискусію переросло обговорення питання про попередження депутата Кравчука. Йшла мова про його нібито образливі висловлювання у мережі Facebook на адресу працівників управління соцзахисту та депутатів Мукачівської міської ради. Кравчуку публічно виключився на сесії Мукачівської міської ради перед депутатом Кравчука висловлювання щодо наступного. Кравчуку офіційно спротивати поширення неправдивої інформації щодо роботи управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Поясніть мені, будь ласка, яке саме слово чи вислів вас образили? Ви назвали нас палітою. Це повідомлення не стосувалося абсолютно ні Мукачівської міської ради, ні Мукачівського управління соцзахисту, про що я і кілька разів сказав на комісії. Взагалі був дуже здивований, що вони прийняли на свій рахунок слово «бариги». Це не судове засідання. І те, що депутат Кравчук апелює, що він щось не мав на увазі, а управління праці Мукачева чи депутатів мукачівських, тут воно не зовсім діє. Тому що це
комісія з етики, тобто це кодекс законів, які випрацьовані суспільством у взаємостосунках людей. Якщо людина пише у мережі Facebook, що бариги з міської ради нашої, наша більшість, умудрилися списати кошти через соцзахист і так, щоб перевізники не здогадалися, то я думаю, що всім зрозуміло, який саме соцзахист. Якщо, наприклад, є в нашому управлінні працівники, які беруть участь у корупційних схемах, списують якісь гроші, то нехай би він тут в присутності громади чітко назвав ім'я, прізвище. Рішення про попередження депутата Кравчука все ж не знайшло підтримку більшості, а от інші питання приймали майже одноголосно. Так міські обранці затвердили програму, яка сприятиме створенню ОСББ. Мукачівським платникам податків вона обійдеться у 1 600 000 гривень. На програму підтримки Червоного Хреста передбачили 200 тисяч і 1 000 000 виділили на лікування хворих гепатитом Б і С. От колись подарований місту відомим меценатом Алексом Рофтом зі Сполучених Штатів дороговартісний апарат, призначений для визначення стану прохідності судин, ангіограф передадуть до Берегівської районної лікарні. Приміщення ж Мукачівської ЦРЛ, де планували колись його встановити, пообіцяли переобладнати під реанімаційне відділення. Питання стосується передачі ангіографа, який був подарований Мукачівською ЦРЛ Павлом Рофтом. Вважаємо за недоцільний монтаж нового ЦРЛ. Також на засіданні додаткові 100 тисяч виділили ММКП «Громадський транспорт Мукачева» для облаштування приміщення, де функціонуватиме офіс підприємства меблями. Вирішили депутати створити й 2 нові окремі комунальні підприємства – «Міськводоканал» та «Мукачевські очисні споруди». На сьогоднішній день створюють комунальні підприємства, як і на останній сесії Мукачівської міської ради. Створили комунальні підприємства, які тягнуть за собою використання бюджетних коштів. Далі – пряма мова. На жаль, тенденція, що місячно, що річно збільшувати кількість комунальних підприємств в місті Мукачево достигла дуже високих темпів. Міжнародний апорт Мукачево, це є муніципальна муніципальна поліція, це є Мукачівський водоканал, це є комунальне підприємство «Чисте місто». І на останній сесії було ще створено 2 комунальні підприємства, які на майбутньому повинні забезпечувати виконання функцій, покладені на органи самоврядування. Кожен орган місцевого самоврядування має право створити те чи інше комунальне підприємство. І перед тим, як його створювати, мають бути проведені відповідні розрахунки, доцільно створювати чи недоцільно. І якщо підприємство нормально функціонує, то з бюджету фактично не повинно виділятися коштів на утримання, на заробітну плату, скажімо, там, чи на оплату їхніх енергоносіїв, які вони споживають, і так далі. Місцеві бюджети можуть виділяти кошти для зміцнення матеріально-технічної бази, скажімо, закупку нового обладнання, як це у нас водоканали, скажімо, Ужгорода, Мукачева, такі серйозні комунальні підприємства. Створення комунальних підприємств тягне за собою додаткові витрати міського бюджету. Як було відмічено начальником фінансового департаменту Закарпатської області Лазарем Петром Даниловичем, що комунальні підприємства є прерогатива створення органами самоврядування для ефективного виконання функції тої громади, де створюється це комунальне підприємство. На жаль, наші комунальні підприємства в основному створюються для того, щоб їх утримувати за рахунок міського бюджету. До прикладу, аеропорт, муніципальна поліція, новостворені комунальні підприємства водоканалу – все фінансування цих підприємств лягає на плечі платників податків. А жодних дій, аби ці підприємства могли ефективно працювати та заробляти на себе, як каже фінансовий аналітик, не спостерігається. Нагадаю, чи не на кожній сесії міської ради на утримання комунальних підприємств виділяються сотні тисяч, а то й мільйони гривень платників податків. І ще про ефективне використання коштів. В соцмережах жителі Мукачева поширили фотографії з, так би мовити, озелененими тротуарами вулиць різних мікрорайонів міста.
Небезпечна рослина, яку в народі називають бамбук, вже проросла через, так би мовити, капітально відремонтований минулого року асфальт. Варто додати, що у 2016 році на капітальні ремонти міжквартальних проїздів витратили з міського бюджету більш ніж 19,5 мільйонів гривень, а це кошти кожного з мукачівців. Наші журналісти вирішили переконатися на власні очі, чи дійсно відповідає опублікована інформація стану речей, і ось що побачила Ірина Ковальчук. Ось так навесні зазеленіли тротуари мукачівських вулиць. До прикладу, центр міста, вулиця 26 Жовтня, біля будинку номер 13 через асфальт молоді паростки пробиваються до сонця, руйнуючи покриття доріжки. Робітники мали почистити дорогу, а так асфальт накласти. Це просто так називають роботу стук-грюк, а без рук. У мікрорайоні Росвигово теж немало квітучих доріжок. Якось на вулиці Данила Галицького, колишня Дзержинського, біля будинку номер 53, на тротуарах проріс бур'ян – сахалінський горянин, який у народі називають бамбук. Рослина руйнує все на своєму шляху, і вивезти її дуже важко. Аналогічні паростки небезпечної рослини і біля будинку номер 1 на вулиці Росвигівській. Крім озеленення асфальту, тут ще й на узбіччях міні-терикони та повалені бордюри. Кінець року було вже в тому році, якраз вже почалась і ненастя вже була, і дождлива погода, але були і проміжутки. І не встигли зробити тут. А бордюри, вони закріплені були. Це заїжджали сюди вже мусор. Тут була велика куча веток. Обрізали, що, і машина просто... А це вулиця Лисенка. Біля будинку номер 12 наприкінці минулого року капітально відремонтували міжквартальний проїзд. Тамтешні жартують. Бордюри, напевно, вітер розхитав. Чого тут так бордюри, що ледве проїжджає, аж страх хопить. Бо тут, якщо дуже сильно вдарити, то взагалі помаленьку вже два упали, та ще я сам боюся, як тут упадуть. Або земля така. Ну, як поклали, то воно попадало там, дивіться. Треба було з тої сторони, що їх може мало це саме укріпити, поклали. Дощі падали. Я думаю, так. Могли би, звісно, зробити. Варто нагадати, у минулому році у рамках благоустрою міста за кошти міського бюджету капітально відремонтували міжквартальні проїзди у різних мікрорайонах міста. На протязі 2016 року на реконструкцію внутрішньоквартальних під'їздів витрачено біля 19,5 мільйонів гривень. Це кошти наших мешканців, кошти, які виділені були бюджетом для проведення цих робіт, а тому кожен із нас повинен контролювати якість цих виконаних робіт. Та не пройшло і року, а місцеві жителі вже нарікають на якість проведених робіт та марно витрачені кошти. Кажуть, ремонт окремих територій, очевидно, робили для окозамилювання. Про це свідчать фотографії та обурені коментарі мукачівців у соцмережах. Якість потребує покращення. І виникає питання, а чим займалися підрядчики, коли проводили роботу по реконструкції цих мікрорайонів? Перше, неякісно виставлені бордюри. По-друге, вже на сьогоднішній день якість полотна показує, що було нарушено технологічний процес, де пробивається трава, і через місяць-два-три ми побачимо, що прийдеться повторно накладати полотно для того, щоб ліквідувати ці недоліки. Мукачівці занепокоєні, хто нестиме відповідальність за неякісні капітальні ремонти – підрядчик чи замовник робіт. На жаль, маючи інформацію, що ці всі роботи проводилися підрядчиками, які знаходяться за територією міста Мукачево і фактично не несуть відповідальність за виконані роботи. Теж постає питання, а чи контролювали хід виконання цих робіт міською владою. На жаль, мені здається, що ця безконтрольність і привела до того, що якість потребує набагато покращення. Крім того, риторичним залишається питання, чи будуть та за чиї кошти усувати недоліки капремонтів міжквартальних проїздів, чи знову за все доведеться платити мукачівським платникам податків за свої ж гроші.
На цьому тижні збирались на сесію депутати Хуської міської ради. Стан газопостачання, відключення боржників, бюджетні зміни, земельні відносини. Такі основні питання розглядали на засіданні. Після обов'язкових процедурних питань затвердили порядок денний та регламент роботи. Депутати заслухали звіт головного інженера Хуського відділення ПАТ «Закарпатгаз» про стан газопостачання у місті. Адже абонплата, високі тарифи, неякісний газ, борги населення, понад півтори години дискутували депутати про нахболіле. Через різке зниження температури повітря розглянули можливість забезпечити теплом соціальні заклади міста. Топимо школу-інтернат, гімназію, це топимо родинне відділення і лікарні. Далі перейшли до бюджетних питань, зокрема, внесли зміни до раніше затверджених соціально-економічних програм. Мова про фінансування благоустрою міста, об'єктів соціальної інфраструктури. Говорили і про Закарпатський обласний театр драми та комедії, який віднедавна перенесли із Мукачева до Хуста. Я вважаю, що місто Хуст заслуговує на те, щоб у нас був театр. Якщо так сталося, Мукачев, він має бути в Хусті і ми його зробимо, і він буде. Затвердили хуські міські депутати рішення, пов'язані з регулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. А цими днями в історії з так званим отруєнням школярів у Нижньоселищенській школі були б, здавалося, розкладені всі крапки над «і». Свої висновки оприлюднили як Держспоживслужба, так і Департамент охорони здоров'я в Закарпатській області. Проте свою позицію з цього питання несподівано озвучує і голова Закарпатської ОДА. Про заяву Геннадія Москаля та що на це все кажуть у школі, Яна Шершин розкаже більше. Коротко нагадаємо, 22 березня 13 учнів та один вчитель Нижньоселищенської школи звернулися до Хуцької районної лікарні по допомогу. Попередній діагноз при огляді медики встановили і госпіталізували всіх в інфекційне відділення. На протязі першої половини дня з 11 годин до 16 годин поступило було 5 дітей, 4 із діагнозом попереднім гострий гастроентероколіт під питанням. Одна дитина виставлена був діагноз гострий респіраторний вірусна інфекція з ентеритичним синдромом, оскільки в неї були катаральні явища, тобто був насмок, був кашель цієї дитини, крім температури і загальних розладів. Потім цього ж самого дня, у другій половині дня, уже з 17.30 до 22.00 поступило ще 5 дітей із Нижнього селища на лікування в інфекційне відділення. Зранку 23-го поступило ще 3 дітей. В ході епідрозстеження в школі для лабораторного дослідження були відібрані змиви на патогенну та умовно-патогенну мікрофлору, залишки готових страв, проби води, раптовим методом обстежені працівники харчоблоку на кишкову групу бактерій. 6 квітня ми отримали офіційний лист із управління Держспоживслужби в Хуському районі, де вказано було, що по аналізах зроблено висновки, що у нас в школі не виявлено причини або ті бактерії, які викликали цю хворобу у дітей. Крім того, інформацію про відсутність росту патогенної флори на кухні та в працівників харчоблоку було оприлюднено на сайті Департаменту охорони здоров'я. Маємо так само, вже то я самостійно знайшла відповідь на сайті Закарпатського департаменту охорони здоров'я, де так само є підтвердження того, що нас у школі ні в працівників, ні в їдальні, ні в приміщеннях не знайдено тих збудників тої хвороби. Натомість голова Закарпатської ОДА на своєму офіційному сайті заявляє про антисанітарію в школі. Фахівці дійшли висновку, що основна причина спалаху – це порушення санітарії, гігієнічних умов приготування страв та недотримання правил особистої гігієни працівниками їдальні школи. Більш того, працівники школи, намагаючись приховати докази своєї злочинної недбалості, ще до приїзду офіційної комісії на швидкоруч провели дезінфекцію приміщень, змінили записи в бракіражному журналі готової продукції і навіть вирвали з нього кілька сторінок. Це також зафіксовано перевіркою. Проте доказів своїх тверджень пан Москаль не надає. А у школи є офіційний документ від Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Не зафіксовано, що у жодного працівника харчоблоку збудників інфекції не виявлено. Крім того, аналізи гігієнічних змивів також не зафіксували кишкову паличку. Висновки яких експертів оприлюднює чиновник – невідомо. У Хуцькій районній філії Державної установи Закарпатського обласного лабораторного центру МОЗ України інформацію про антисанітарію у школі категорично спростували ще наприкінці березня. Була створена бригада з наших спеціалістів, хімлабораторія, баклабораторія. Я сама особисто туди виїздила. І які факти? Про антисанітарію я не можу говорити, про антисанітарію в школі в Нижньому селищі. Тому що там навіть взяти той факт, що у нас там біотуалет вже роки
одній з перших шкіл. І от я вже зараз на тій посаді, що я не ходжу по школах взагалі-то, але я 25 років провіряла школи. Була на всіх перевірках, в спецодяг, маркування прибирального інвентаря, маркування усіх столів, доски, ножі, ну так, як вимагають, санітарні вимоги вимагають. Спеціалісти там не теперішні, спеціалісти там, які пропрацювали роки. І при тому за мою працю ніколи не мала з тою школою ніяких проблем. Ні отруєнь, ні вспишок, ніяких тим більше. Взято було всі проби, що знаходилися, добові були залишені. В холодильнику навіть ще з попереднього дня залишилися добові, тому що вже насторогу якусь мали, що вже проблеми виникають з дітьми. І залишили проби, які ми вимагаємо добові лише за одну добу, були дві проби добові. Ми то забрали, обробили всі класи, де ці діти знаходилися. Посіяли 42 чоловік, дітей і батьків, хто приходив. Всіх було посіяно, посіяли персонал. Всю максимальну роботу, що від нас залежало, ми зробили. А тим часом шкільна їдальня повністю відновила свою роботу. Щодо дітей, і це найголовніше, більшість з них вже виписані додому. У більшості діагностовано ГРВІ. Те ж саме і з госпіталізованим вчителем. Хочу відмітити позитивне те, що все-таки діти здорові наші, всі вже виписані, всі приступили до навчання, працюємо в звичайному режимі. Організація харчування поновлена в їдальні. І наостанок, декілька років тому санепідемслужбу реорганізували і наклали мораторій на проведення спонтанних ревізій. Інколи такі заходи спонукали як більше дбати про чистоту у відповідних приміщеннях, так і знімали зайві питання при подібних ситуаціях. Минулого разу ми повідомляли, що таку перевірку може організувати і профінансувати сам навчальний заклад. Проте зрозуміло, що без необхідності цим займатися ніхто не буде. При мізерних виділеннях коштів на освіту брати гроші ще й на необов'язкові, а саме так і виходить, процедури немає сенсу. Освіта наша не розкидається такими коштами, щоб у нас задіювати, щоб ми постійно вели контроль. Зараз у нас вже договір заключений з ним. Що їм дозволяють кошти, да, раз в квартал ми будемо проводити відбір проб. Інакше ми права ніякого не маємо. Ми лише ведемо відомчий контроль, тому що все харчування нас забрала Держпродспродслужба. Ну і за ними, звісно, і контроль. Вони є контролюючі організації. І знову ж таки, поки грім не вдарить. Хоча, судячи з усього, можна звернутися до голови ОДА з пропозицією щомісяця проводити необхідні перевірки за кошти обласного бюджету. Таким чином, можливо, вдасться у майбутньому уникнути подібних ситуацій. Ну, а до закінчення навчального року кілька місяців батькам уже варто замислитися над тим, де відпочиватимуть і як оздоровлюватимуться їхні діти. Минулого року, згідно офіційних даних, було оздоровлено майже 10 700 дітей в межах області. На це витратили бюджетних коштів у розмірі 10 773 тисячі гривень, а це 99,2% від запланованих обсягів. Ось, до прикладу, один з найбільших оздоровчих комплексів – оздоровчий табір «Мрія» з початку незалежності діяв щороку на території Мукачівського району. Саме в цьому таборі відпочивали діти із соціально незахищених сімей та інших пільгових категорій населення. У 2015 році міська рада Мукачева вирішила табір закрити. Спочатку в січні 2015-го здати в оренду. Через місяць, 26 лютого, це рішення скасували, а розпорядженням від 17 березня 2015 року повністю ліквідували оздоровчий заклад. В облдержадміністрації озвучили минулого року зовсім іншу інформацію. Табір «Мрія» за листом міськвиконкому та Мукачевської міської ради призупинена була робота в зв'язку з тим, що табір потребує капітального ремонту. Так як табір потребує капітального ремонту, він не був включений в мережу в оздоровлення дітей на Закарпатській області, а також випав із атестації дитячого закладу. На що є відповідні листи підтвердження Мукачевської міської ради. Ми маємо програму оздоровлення та відпочинку дітей в Закарпатській області, де під час формування бюджету за ініціативи Мукачевської міської ради, і якщо це буде підтримано депутатами Закарпатської обласної ради, то зможемо по співфінансуванню відновити відповідний заклад.
Але має бути більшість голосів для того, щоб вишукати можливість і кошти з обласного бюджету. Тоді ж постало питання, чому область повинна виділяти на табір кошти при фінансовому наповненні місцевого бюджету? До речі, кошти платників податків у мрію вливалися. Зокрема, у 2013 році з бюджету Мукачева на комплекс пішло 668 тисяч гривень. Ще 43 тисячі виділили тоді з обласного бюджету. У 2014-го з бюджету Мукачева виділено на мрію 941 тисячу гривень. У 2015 році з міської казни на неї спрямували 277 тисяч гривень. За інформацією Мінсоцполітики, у 2014-му із обласного бюджету Закарпаття виділено ще 400 тисяч гривень саме на ремонт та реконструкцію будівель табору «Мрія». Ну, власне, і сам табір давав прибуток за рахунок продажу путівок. Так, у 2013 році їх продали на 421 тисячу гривень, у 2015-му на путівках заробили 681 тисячу гривень. Ну, відвідали наші журналісти цей табір цими днями, тож далі про «Мрію» та «Мрії», про відпочинок закарпатських дітей. Недобудова, старі будиночки, занедбана територія – ось так виглядає табір «Мрія» у селі Лісарня на Мукачівщині, який вже кілька років не функціонує, хоча колись був найулюбленішим місцем відпочинку для школярів району. На жаль, санаторій комунальної власності міста дуже в занедбаному стані – це «Мрія», мені здається, «Мрія». Але він не працює. Він не працюючий, він розвалений повністю. 420 тисяч гривень у 2016 році було виділено на придбання путівок для дітей пільгових категорій та 21 тисяча гривень на функціонування літнього мовного табору. Оздоровлено 76 дітей в табору відпочинку «Альбатрос», це Миколаївська область, і в нас в санаторії «Карпати» ще 31 путівка була виділена, тобто 31 дитина була також там оздоровлена. І протягом 14 днів в нас відпочивало в мовному таборі 100 дітей району. Також за кошти обласного бюджету забезпечило оздоровленням відпочинком 33 дитини. 794 тисячі гривень – така сума потрібна для оздоровлення дітей Мукачівщини у 2017 році. Плануємо мовні табори. Більш того, ми спілкувалися з американський фонд відродження, направив волонтерів по всій країні. В нас також є представники, і вони планують свої якісь такі табори робити. Вони також мовні. І от ми пропонували це зробити в цьому році в Клічанові. Можемо оздоровлювати дітей в санаторії «Карпати». Є в нас водограй, білочка. По кількості оздоровлення дітей за 2016 рік найвищі показники у Свалявському районі – 1700 чоловік, у Жгородському районі – 1526 чоловік та місті Хуст – 1486 осіб. Найпопулярніше серед молоді – пришкільні табори, а останні кілька років – з мовним нахилом. Навчатися вільно розмовляти англійською мовою. Кожного дня ми вивчали якісь вірші і пісні на англійській мові. Знайомитися з новими друзями, грати в ігри. Це дуже цікаво і захоплююче, тому що я можу спілкуватися зі своїми друзями навіть влітку. Крім волонтерів із Канади, цього року планують долучити до мовного табору і старшокласників у якості асистентів. Дуже корисно для наших дітей, допомагає їм освоїти знання англійської мови. Це будуть ігри, якісь розвиваючі, цікаві для дітей, які заохочать їх до навчання англійської мови. 6 годин з 9 до 13 протягом 3 тижнів на початку червня з гарячим обідом школярі у групах по 15-18 чоловік відвідуватимуть мовний табір. Як сказали, нам головне розвинути ФО, СІЗ, 4 букви СІ. Перше СІ – це communication, спілкування. Друга СІ – це collaboration, це співпраця і робота в командах. Третє СІ – це critical thinking, це критичне мислення. І четверте СІ – це creativity, це творчість, розвиток творчості. Минулого року плата батьків за харчування у таборі була символічною – 150 гривень. На цей рік ціна поки ще не встановлена. Якщо того року в нас мовні табори з діточками налічували, їх відвідали 180 дітей, то цього року планується 50%, а це 400 дітей. Це плануємо у загальному залучити до 50% наших дітей –
Плануємо кошти у розмірі 325 тисяч на це залучити. Для порівняння, у 2016 році видатки на оздоровлення 32% дітей міста, а це близько 1500 осіб, склали 651 тисячу 237 гривень. У тому числі на пришкільні табори – 498 тисяч гривень. На харчування школярів у минулому році виділяли 11 гривень на одного, а у 2017 році – на рівні 12 гривень. Оздоровлення пільгових категорій дітей, які раніше фінансувалися за рахунок держави, з цього року оформляється через Управління праці та соціального захисту населення і передбачає батьківську плату у розмірі 20%. Категорії дітей, які мають право на оздоровлення у таборах оздоровчих, то молода гвардія, це на базі табору в Одесі, і Артек, теж на базі в Києві, там на базі Пуща води, це санаторій. Які діти мають право? Діти сироти мають право, діти позбавлені батьківського піклування, діти інваліди, діти з багатодітних сімей, діти з малозабезпечених сімей і діти, які перебувають на диспансерному обліку. Ну і для талановитих та обдарованих дітей теж передбачено такі путівки. На оздоровлення та літній відпочинок бергівських дітей з міського бюджету виділили цьогоріч 200 тисяч гривень. За кошти платників податків міста 50 дітей відправлять у мовні табори. 40 дітей відпочиватимуть в оздоровчому таборі. Оздоровчий табір «Водограй». Ми плануємо цього року оздоровити дітей. Це діти-сироти, діти-інваліди, діти з багатодійних сімей, ті нужденні, які найбільш потребують, щоб мали можливість оздоровитися. В майбутньому бергівських дітей планують оздоровлювати в рідному місті. Наступного року тут мають завершити будівництво та реконструкцію нового табору відпочинку. Його назва, згідно зі статутом, комунальний заклад Бергівського оздоровчого туристичного табору імені Жігмонда Перені. Роботи почалися тут у 2016 році. Це йде за рахунок як міської ради, так і за рахунок міст-побратимів, які допомагають нам в побудові цього, скажімо, реконструкції побудові цього оздоровчого табора. А в цьому замку буде розташований адмінкорпус оздоровчого табору. Колись це був мисливський будинок самого графа Жігмонда Перені, де він проживав під час полювання. Ремонтні роботи у будівлі фактично завершені, а на подвір'ї біля адмінбудівлі збудують два будиночки, в яких і будуть проживати діти. Буде побудовано тут будиночок дерев'яний і коло нього так само другий будиночок на 100-150 квадратів. Один будиночок буде, один для хлопчиків, другий для дівочок буде. Десь в одну зміну зможемо приймати коло 60 дітей. Тож вже наступного літа діти Бергова будуть відпочивати і оздоровлюватися в новому сучасному таборі. Підсумовуючи трохи цифр. У 2016 році використано бюджетних коштів на оздоровлення майже 10 700 дітей. В загальному по Закарпатській області понад 10 773 тисячі гривень, а це 99,2% від запланованих обсягів. Лідери минулого року – Тячівщина – 988,4 тисячі гривень та місто Мукачево – понад 824 тисячі гривень. За кількістю оздоровлених дітей – найвищі показники в Свалявському районі – 1700 чоловік, Ужгородщина – 1526 чоловік та місто Хуст – 1486 осіб. У 2017 році обсяги видатків на оздоровлення та відпочинок дітей, які здійснюються з місцевих бюджетів, в цілому по Закарпаттю збільшено на майже 4 мільйони 803 тисячі гривень. Загальна сума, яких по області складає 15 мільйонів 576 100 гривень. На оздоровлення 9810 дітей, що на 1008 чоловік менше, ніж у 2016 році. Найвищий показник видатків на оздоровлення та відпочинок дітей на Закарпатті у Тячівському районі – це 989 тисяч гривень, що відповідає рівню попереднього року. По всім іншим районам області рівень видатків не на значні суми збільшився, крім Ужгородського району та міста Мукачево. Варто додати, взагалі не передбачено бюджетних коштів на оздоровлення та відпочинок дітей в 2017 році у бюджетах 7 районів області, а саме Берегівському, Великоберезнянському, Виноградівському, Воловецькому, Мукачевському, Свалявському та Хуському районах. Найбільше планується оздоровити дітей за рахунок коштів місцевих бюджетів у 2017 році в Перечинському районі – це 1430 чоловік та місто Хуст – 1407 осіб. У селі Нижній Апша Тячівського району в суботу 22 квітня пройшов Українсько-румунський день добросусідства. Чим і як ділилися добрі сусіди, Світлана Комлєва розкаже більше.
Хлібом, сіллю прямо на кордоні двох держав зустріла делегацію сусідньої Румунії. Україно-румунський день добросусідства на території нашої країни проходить вже не вперше. Представників румунських повітів Марамуриш та Сатомари першими привітало керівництво області та району. Такі зустрічі виливаються в те, що ми підписуємо, як правило, договір на співпрацю на наступний рік. І в рамках цієї співпраці ми плануємо вже подавати спільні проекти по транскордонному співробітництву. Тобто на сьогодні це буде досить знакова зустріч. Ми плануємо підписати угоду між двома краями, з румунського боку і Закарпаттям, для того, щоб можна було участвувати в програмі європейської технічної допомоги в рамках грантового проєкту на 2014-2020 роки. Безпосередньо святкові заходи стартували на території Нижньоапшинської школи. Тут на гостей чекав справжній ярмарок. Народні умільці хизували своїми виробами, а місцеві господарі – особливими стравами та напоями. Свою продукцію представив кожен район Закарпаття. Маю велику честь вже втретє бути у вас, і такі зустрічі вже стали гарною традицією, оскільки нас об'єднують наші традиції та культура. Наша співпраця дійсно унікальна. Мир, який існує між нами, це не лише завдяки нашим країнам, а насамперед людям. Закарпатські та румунські творчі колективи на сцені виступали по черзі. За словами присутніх, схожість звичаїв прикордонних регіонів двох країн очевидна. А такі дні добросусідства – чергова можливість зустрітись, поспілкуватись та поділитись частинкою своєї культури. Багато хто з нас має родичів в Румунії. Ми дуже раді, що нам у нас є така можливість тепер побувати в Румунії, узнати їхні культури, порівняти з нашою культурою. Дуже приємно. І, знаєте, вони дуже раді, що на Україні тепер зустрічають своїх рідних, своїх близьких, які далі восприяють на їхню румунську культуру. За словами представників влади, такі зустрічі, як правило, переростають у міцну дружбу, а згодом у тісну співпрацю у різних сферах життя. День добросусідства, ви знаєте, один раз в рік відбувається. Один рік на румунській стороні, один рік приймає наша українська сторона. Два роки тому назад було в Білій церкві, зараз Тячівщина приймає, Нижня Апша, наших гостей з Румунії. Ну, перше – це контакти людей. І от при таких зустрічах десь, ну, з'являється можливість більш тісної співпраці. З сусідами треба жити в мирі, дружбі. Кожен має показати себе, культуру, мистецтво, гостеприємність. Думаю, що це дуже важливі складової добросусідства. Після дружніх привітань та побажань зустрічатись в такому форматі і в подальшому сторони підписали меморандум про співробітництво. Тісно співпрацювати запланували і два прикордонні села – Хижа з українського боку та Вадуїзеї з румунського. Наше село знаходиться прямо на границі із селом Тарна-Мари. Колись наше село називалося Тарна-Міка. Просто радянські часи його розділили на дві частини. І зараз плануємо відкрити перехід, який у даний час тимчасово призупинений. На думку як організаторів заходу із Закарпаття, так і гостей з румунських повітів, нинішній день добросусідства можна по праву назвати справжнім родинним святом. Адже люди, які тривалий час мали спільну історію, свято бережуть свої традиції та культуру, в майбутньому будуть всіляко сприяти і економічному розвитку обох держав. Крок до Європи планують зробити на Закарпатті у плані створення рівних можливостей у різних сферах життя для всіх людей, незалежно від їхнього фізичного стану. Аби побачити, які заходи реалізували словацькі колеги для повноцінного життя людей з труднощами пересування, делегація з нашого краю відвідала Кошице. Тож більше про досвід та можливості близьких закордонних сусідів, які варто переймати наш наступний матеріал. Кошицькі міські ліси – другі за величиною у Центральній Європі, після Віденських. Ця рекреаційна зона займає площу 20 тисяч гектарів і вже давно стала улюбленим місцем для відпочинку жителів словацького міста Кошице. Провести вільний час безпосередній близькості до природи обирають все більше містян. Зустріти тут можна і велосипедистів, і піших туристів. Та відтепер доступними ці відпочинкові зони стануть і для людей з труднощами пересування. Кошицькі ліси долучились до програми транскордонної співпраці Норвегії, Словаччини та України. В рамках проекту «Ліси для суспільства, ліси без бар'єрів» тут за європейські кошти побудували альтанки та інші відпочинкові об'єкти, пристосовані для маломобільних людей.
Ми вирішили взяти участь у проєкті, тому що хотіли дати можливість відпочивати на природі не лише здоровим, а й людям з обмеженими можливостями. Зараз ми розбудовуємо лісопаркову інфраструктуру. Цю зелену зону облюбували жителі нашого міста вже досить давно. І ми хочемо, щоб усі люди мали рівні можливості відпочивати, незалежно від їх фізичного стану. Більшість об'єктів вже на стадії завершення. Буквально за кілька днів заасфальтують усі під'їзні доріжки. Зручність та доступність таких місць для відпочинку змогли оцінити і учасники закарпатської делегації. Питання доступності – це є для нас дуже актуальним, оскільки у мене дитина, йому 17 років буде, і йому важко пересуватися самостійно, він потребує постійної допомоги, і адаптоване середовище для нас є дуже важливим. В Ужгороді це для нас досить велике питання, тому що доступності важко у нас з доступністю, і, наприклад, от було би класно, от ми гуляємо, зараз думаємо собі, що це ж не дуже важко так адаптувати, наприклад, наш Бовиждовський парк. Усі об'єкти міцні та надійні, каже заступник директора міських лісів Кошице. Ми вирішили дотримуватись природньої концепції. При будівництві альтанок поєднали камінь з деревом. Ця конструкція досить міцна, до того ж вона захищена від вандалів. Звичайно, це додаткове навантаження для будівельників. Втім, ми переконані, у майбутньому такий підхід себе виправдає. Не лише відпочити, а й ближче познайомитись з культурною спадщиною міста та іншими цікавими об'єктами, які дійсно варто відвідати. Також без проблем можуть маломобільні групи населення. До інформаційного центру веде доріжка, побудована з урахуванням усіх потреб візочників. Ми знаходимося на лісистому пагорбі під назвою Градова. Тут дійсно гарна місцина. Тут розташована і оглядова вежа, звідки можна побачити усе місто. Також тут побудували інформаційний центр. Зведений він був в рамках проєкту «Головне культурне місто» у 2014 році. Заходи, мета яких створення відповідних умов для повноцінного життя людей з обмеженими можливостями, що впроваджують життя словацькі колеги, дійсно потрібні та дієві. В цьому переконалися й учасники делегації Закарпаття. Ми глибини всього питання не розуміємо. І, скажімо, для нас дуже важливо, що ми є одразу тут з людьми, які є на візочках, і буквально для котрих кожен крок – це є зусилля. Ми хочемо подивитися на цей досвід, хочемо подивитися на те, що би ми могли впроваджувати в себе, і вже в нас є певні ідеї, що би ми могли робити. Над тими питаннями дуже актуально треба зараз працювати. Працювати навіть в тих моментах, що якусь зробити програму державну щодо підтримки тих всіх робіт по забезпеченню всіма заходами навколо таких об'єктів, як ми зараз бачимо, рекреаційні, і, напевно, до всіх інших об'єктів, які є по місту. Тобто навіть самі елементарні речі – це дороги, благоустрій. Говорити, що Кошице на 100% пристосоване для людей з труднощами пересування, все ж не варто, каже головний архітектор міста. Втім, в цьому напрямку тут рухаються семимильними кроками. Місто Кошице розробило мапу безбар'єрного доступу. При розробці ми визначили проблемні місця і намагаємося їх усунути. Ця мапа є у доступі в інтернеті, і кожна маломобільна особа може підібрати найшвидшу для себе дорогу до потрібного місця. Вимоги для забудовників тут суворі. При будівництві, також при реконструкції, обов'язково мають бути враховані потреби людей з інвалідністю. У нас, за словами головного архітектора Ужгорода, в цьому питанні є певні перепони. Ми бачимо в законодавстві, що зараз на даний момент є декларативний характер здачі об'єктів в експлуатацію. Об'єкт здається в експлуатацію тільки декларацію. Раніше це було, що була комісія акта вводу в експлуатацію, де були також представники інвалідів або громадських організацій, які переглядали той об'єкт і дивилися, чи виконані всі роботи. На сьогоднішній день того немає. Тільки відповідає за дані питання інспекції державного будівельного контролю. В Кошице створена відповідна комісія, яка й займається питаннями безбар'єрного доступу та стежить за тим, щоб усі вимоги законодавства чітко виконували забудовники. До складу комісії входять і люди, які безпосередньо мають проблеми з пересуванням. Один з таких – пан Ян Бартко. Інженер-активіст створив цілу збірку рекомендацій, якими охоче поділився із учасниками закарпатської делегації. Колон. Хто не возить, може ходити. Не смє бути. Єднаку 8 не смє, єднаку 12 не смє, аж єднаку 16.
Щоб було менше труднощів у майбутньому, варто ще при плануванні певних робіт враховувати навіть найменші деталі, каже пан Ян, таких як рівень нахилу пандуса, ширина та вантажопідйомність ліфта. В Ужгороді питанням безбар'єрного доступу планують зайнятися уже найближчим часом, зокрема створити подібну комісію. Буде проведено створення робочої групи щодо перегляду робіт по благоустрою по місту Ужгород. І завдання на проєктування самим проєктувальникам буде поставлено в першу чергу вимога щодо забезпечення умов і заходів по маломобільним групам. Враховувати усі потреби люди з обмеженими можливостями планують і при реконструкції об'єктів інфраструктури, які виконують за кошти міського бюджету. Свої поради вже найближчим часом зможуть давати безпосередньо маломобільні жителі обласного центру. Зараз маю що сказати міським обласній владі, як можна зробити це, щоб було гарно, щоб у нас теж ми давали приклад, Закарпаття давало приклад всій Україні, що треба от. Щоб було доступно всім. Перші кроки в напрямку безбар'єрного доступу вже зробили і закарпатські чиновники. Своїм досвідом та напрацюваннями словацькі сусіди готові ділитися закарпатцями і в майбутньому. Які ж будуть наступні кроки, вже залежать від нас самих. І цієї ж суботи, 22 квітня, у світі відзначили День землі. Захід, мета якого – привернути увагу людей до проблем навколишньої природи, також проводиться в березні, в День Рівнодення, коли люди вимикали на одну годину всі електричні прилади в своїх домівках. День землі не є державним святом, яке зобов'язує влаштовувати генеральне прибирання населених пунктів або ж інші заходи. В основному в різних країнах його відзначають ті, хто переймається проблемою довкілля. Земля – наша домівка, яку ми повинні берегти, чого часто і не робимо. Про вплив людини на нашу планету та чому навіть у церквах закликають берегти планету, Андрій Білканич продовжить. Поки вчені активно займаються пошуками схожих планет на Землю, в далеких галактиках, де також може існувати життя, людина кожної хвилини активно займається її знищенням. Важкі викиди шкідливих газів в атмосферу, які спричиняють глобальне потепління, мільйони несанкціонованих сміттєзвалищ та навіть сміття під ногами, яке можна побачити на річках, озерах, в лісі, на вулиці міст та сіл. Якого лиха планеті заподіює тільки пластик та поліетилен, який став зручним та простим у використанні, та з яким людина зіштовхується кожного дня. Багато хто навіть не здогадується про його згубний вплив на природу. На жаль, така тенденція, що чим більше пакувальних матеріалів використовується в мережі, тим і більше, безумовно, утворюється таких відходів. Да, полімери нам, з одної сторони, спрощують життя, як би не було, ми менше використовуємо деревини і тому подібне, але, з другої сторони, є і кілька проблем. Ну, почнемо з того, що вони надзвичайно довго розкладаються на навколишньому середовищі. Це мова йде не тільки про безпосередньо поліетилен, це будь-які полімерні матеріали. Крім того, що полімери розкладаються в ґрунті сотні років, вони ще й отруйні. При розкладу полімерів навколишнє середовище, а це той же ґрунт, і що небезпечно наземні та підземні води, буде виділятись так званий пластифікатор – токсична речовина, яка несе небезпеку здоров'ю людини, а також іншим компонентам живої природи, зазначають екологи. Кожний із нас знає, що коли ми хочемо набрати гарячий чай чи каву, ми беремо не будь-який полімерний стаканчик, а спеціально для термічного, який можна використовувати для гарячих речей. Тому що якщо це зробити не так, зрозуміло, із полімеру у розчин, зокрема в чай і так далі, будуть потрапляти токсичні речовини. Це саме стосується і будь-яких інших полімерів. Тільки за останнє століття, в період постіндустріального суспільства, екологічна ситуація на планеті стала настільки критичною, що цією проблемою почали перейматись не тільки екологи, але й Вселенська церква. Зокрема, починаючи від Папи Римського Івана Павла ІІ, католицька церква приєдналась та була ініціатором різних міжнародних заходів, присвячених екологічним проблемам Землі. На світовому рівні, ще в 80-х роках, коли Папа Римський Іван Павло ІІ разом з Димитріусом першим Константинопольським патріархом, вони разом оголосили таке спільне, щоб церква спільно боролася, всі церкви спільно боролися проти знищення природи. І потім була в 1992 році конференція в Ріо-де-Жанейро, і там були вже присутні церкви, і це було дуже значний такий крок.
Після виходу з підпілля на початку 90-х років минулого століття проблему екологічної катастрофи активно зайнялась і Мукачівська греко-католицька єпархія. Зокрема, при ній вже декілька років працює спеціальна комісія з екології. Такі комісії є майже при кожній католицькій єпархії, мета яких – донести до місцевих громад всю небезпеку та наслідки для природи, яку може принести діяльність людини. І хоч ця робота проходить на протязі цілого року, її активна фаза вступає в час Великого посту, розповідає координатор програм комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. Хочу відмітити позитивний ефект від роботи комісії в зменшенні так називаємих пасхальних вогнищ, коли наші вірники спалюють шини, це особливо Іршавський район, Берегівський, Віноградівський, частина Хуського району. Я думаю, що на 50% вже зменшилася кількість шин, які спалюють на Великдень і отруюють все навколо. Маємо величезну проблему з забрудненням наших річок сміттям, побутовими відходами, з якими також намагаємося вести таку, я би сказав, не боротьбу, а діалог з тими громадами, щоб вони не робили того екологічного гріха. У всіх греко-католицьких храмах вже не один рік священнослужителі закликають вірників не користуватись пластиком при поході на кладовище. Мова про пластикові вінки та квіти, які в подальшому тільки засмічують навколишнє середовище, так як в багатьох кладовищах області навіть немає централізованого вивозу твердих побутових відходів. На цвинтарях і, зокрема, під час похоронів я все бачу більше і більше живих квітів. І хочу, користуючись також вашим ефіром, заохотити всіх, будь ласка, такий сакральний момент, як поховання, менше застосовуйте пластики, краще взагалі не застосовуйте. Нехай буде краще один букетик, зазвичай це парне число квітів, 2-4 квітки, але вони покажуть і те, що колишній наш духовник казав, він до нас звертався такими словами: хлопці, які квіти, така і віра. Якщо живі квіти, то і віра, значить, жива. 22 квітня в світі відзначили так званий День Землі. Мета його – привернути увагу кожної людини на проблеми екології нашої планети. Саме в цей день у 1970 році в США відбулася акція, намір якої – захистити навколишнє середовище від згубного впливу людини. З цього часу кожен рік в цей день у всьому світі люди намагаються відзначити День Землі. На жаль, пересічні закарпатці про такий день не чули. Однак, як дізнаються від нас його мету, схвалюють та розповідають, як самі намагаються не погіршувати і без цього критичну екологічну ситуацію. Я не бросаю, я бросаю тільки ворону сміття, так, щоб зберігаю, звичайно, як же ні. Звісно, да, і розділяю сміття також. Ну, то, що хочеться ще, щоб і для металу було там окремо, або ще для чогось. І, ну, це болить на серці таке, що, ну, земля заплямована цим сміттям. Бо я колись їхала через цю Україну і бачила, що ці кульки, вони просто по всіх полях валяються. Лічний примір показувати в своєму господарстві, щоб чистота була і порядок, так, щоб все до мусорників доходило, так і все. Ходив у двір, я палю, і пепельниці мусорки не було, я беру, ставлю отак і несу до урни, за саме перше, їм морозиво. Якщо 200 метрів потрібно, я це роблю. Чому? Тому що я вдома і не хочу, щоб моє місто було грязне. Як науковці, так і священнослужителі кажуть, відзначення таких днів, як День Землі, у кожного повинен бути щоденно. Адже тільки від людини залежить, наскільки буде збережена природа і чи побачить її такою наші нащадки, якою ми бачимо її сьогодні, а можливо і кращою. Тим часом на Закарпатті цвітуть японські вишні. Пухнасті рожеві хмари, що буквально звисають над головами, не залишають байдужими абсолютно нікого. Японські дерева, як виявилось, чудово почувають себе не лише на своїй історичній батьківщині, добре й прижились ці іммігранти із країни сонця, що сходить, і на Закарпатті. Приваблюють вони тисячі туристів та буквально змушують насолоджуватись цією природною красою. Не пропустіть її ви.
Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Такою була підсумкова програма «7 днів» у першу неділю після Великодня. В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студію в соцмережах. Дзвоніть за номером 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось і нехай все буде добре. Не перемикайтесь. Далі на вас чекає ще одна цікава розмова.